Києво-Святошинський суд поставил точку в деле так называемых васильковских террористов. По данным СБУ, 24 августа 2011 года они планировали взорвать памятник Ленину в Борисполе. Владимира Шпару, Игоря Мосийчука и Сергея Бевза признали виновными в призывах к смене конституционного строя, подготовке теракта и незаконном обращении с оружием. 6 лет тюрьмы. Приговор судья зачитывал 3 часа, но так и не закончил. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Київської області через Києво-Святошинський районний суд. Ми вважаємо, що вирок є неправомірним. Будемо його оскаржувати. Крім того, хотілося б зазначити те, що суд взяв до уваги покази свідків, які були надані на досудовому слідстві, незважаючи на те, що в суді вони прямо вказали, що на них чинився тиск. Це 2 свідки Бойко і Бондаренко.